Україні кожну другу неділю травня святкується День матері. В нашій країні це свято почали відзначати нещодавно, але воно вже набуло неабиякої популярності. Головна традиція свята – від щирого серця привітати матусь, дарувати квіти, подарунки, надсилати листівки та вірші, всіляко виражати повагу та любов до матерів, за їх добро, світло, нескінченні турботи, терпіння, любов та відданість своїм дітям. З нагоди цього свята учні Візирського ліцею розповіли нам про найдорожчу людину у житті кожного – маму, та привітали своїх матусь зі святом. Вона дуже гарна, дуже мене любить, я її теж люблю. Вона дуже любить гратися зі мною. Вона дуже класна. Вона немного строга, коли я неправильно себе поводю. А так вона дуже мене любить. Я її дуже кохаю. Поздравляю з Днем матері. Вона дуже гарна. Що вона була здорова і ставалась такою красивою. Дуже гарна, красива, балакуча. Щоб вона була здорова, красива, ніжна. Мою маму звати Маша, та вона дуже добра та ласкова. Вона має чорне волосся. Вона працює на порту. Дозволяє ходити у гості та дозволяє, щоб к нам у гості ходили. Я хотіла своїй матері побажати, щоб вона була здорова, щаслива та щоб мій брат її слухав. Вона гарна, вона ласкава, вона добра і завжди допомагає в будь-якій ситуації. Вона мене виховує дуже добре і повчає гарних справ. Я хотів би бажати їй, щоб вона довго жила і завжди ми були разом. День матері – це одне з найворушливіших свят, адже мама – найголовніша людина в житті кожного з нас, яка завжди зрозуміє, вибачить і безумовно любитиме. Нам всім треба, незважаючи на зайнятість, завжди знаходити час на спілкування з мамою, хоча б декілька хвилин щодня. І головне – не забувати казати їй найдорожчі слова «Мама, я люблю тебе».